Пані Тетяна купує яблука у магазині те, що незабаром за пакетик, у який вона складає фрукти, доведеться платити 2-3 гривні, не чула. Ви що? Хіба можна це ще з нас, з пенсіонерів, брати от за цей пакет? Ну, раніше пакетів і не було цих. Обходили ми сумками, сумочки у нас раз-раз взяли і пішли. А от пані Надія про таку ініціативу Кабміну вже знає. Свою форму одразу ж загорнула у поліетилен. Поки можна. Якщо він буде 2,50, то, звісно, я не візьму. Візьму без пакета. Ну, не знаю я. Боротьба за екологію йде, тому, ні, ну, звісно, або взагалі їх убрати, ці пакетики, а бумажні зробити, або придумати щось інше. Ну, і така ціна, вони не стоять цього. Аби покупці не використовували поліетилен для вже загорнутих круп чи одного лимона, ще влітку народні депутати ухвалили закон про обмеження обігу одноразових пакетів. Нині в Кабміні розглядають постанову, в якій пакет без ручки оцінили у 2 гривні зі складками у 2,50, а так звані мачки коштуватимуть 3. Пані Вікторія вважає таку ініціативу доцільною. Если это экологии нашей поможет, то, конечно, почему я бы заплатила. Ну вот если бы ввели многоразовые какие-нибудь пакетики, которые можно стирать или там, самим шить, к примеру, почему нет? Конечно, много у нас грязи, пакетиков всяких, бутылок. Конечно, надо людям думать об этом, об окружающей среде. А продавці побоюються, чи не стануть у них менше купляти товар через те, що платити доведеться ще й за обгортку. Наше начальство заказало партію екопакетів, екоколючків, тому ми переходимо на екопакети. На даний момент у нас безплатні ще колючки, але коли вийде закон про те, що їх відмінять, мабуть, будуть платні колючки, точно ще нам указання не давали. Реалізатори говорять, поліетилен у них поки не розкуповують, припускають, певно тому, що з обігу вийдуть на всі види. Первые изменения это будут на производствах. Они уже сейчас переориентируются. И те, что плотные пакеты, они будут. Все тонкие, они все будут отменены. Это 3000-ник, вот этот вот, он 35 гривен. Вот. Вот этот маленький, 30 гривен. Это которые плотные. Это которые плотные. Эти тонкие, их после Нового года не будет. И будут уже с крахмала, которые разлагаются экологически чистые. И бумажные будут. До того ж, до 2023 року будуть дозволені надтонкі пакети для риби, м'яса та сипких продуктів. За цей час мають придумати альтернативу. В перспективі ж українці мають повністю перейти на сумки, а також паперові та біорозкладні пакети. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».